Ну, от і при тому всього, що вони повинні проплатити обов'язкові платежі і заробити, це однозначно. Навіщо тоді займатися підприємницькою діяльністю? Того наша мета просто послухати вас в цьому плані. Ну, однозначно, що це має бути потолок, найвищі ставки, все, поставили і давайте будемо. Ні. Щоб нормально було все таке. Відноситься, кому загальній системі, що відноситься? Якщо в мене купив товар, значить їм відноситься на витрати. А якщо послуги, то не відноситься. Ось таке. Я потім можу то все принести. Ну, зараз я їх забачу. Зараз стоїть питання, вибачте слово вишу. Вони на витрати не йдуть. Що я не маю право? Якщо приходиться на третю систему, якщо, наприклад, раз в рік можемо продати якомусь підприємству свій товар. Ті, хто торгували на ринку, і ви автоматично переходите або перша, або друга категорія. Знову ж таки, треба визначитися. Тут важливо, що або є наймана робоча сила, або немає. От і все. І знову ж таки, якщо ви займаєтеся підприємською діяльністю тільки на ринку, то да, може бути перша категорія продаж товарів на ринку. Якщо ви здійснюєте ще якусь діяльність, той самий підприємець, одночасно з діяльністю на ринку, перша категорія не проходить. Розумієте? Тобто ви об'єднуєте. Тобто ви стаєте, якщо є виїзна торгівля, якщо є торгівля не по місцю, не тільки по місту Ківерці. То що, це друга категорія? Друга категорія, так. І максимальна ставка єдиного податку у разі, якщо ви здійснюєте діяльність по Україні. Тобто якщо у вас свідоцтво... Ну то ви виїхали по Україні. Ні, дивіться ще раз. Виїхали за межі, то вже по Україні. Якщо ви виїжджаєте, якщо у вас свідоцтво не на ринку в місті Ківерці, так буде? Не в місті Ківерці, в місті дійсно по Україні, автоматично максимальна ставка податку для першої категорії. Тобто для першої категорії 10% це максимальна. Якщо друга категорія 214 гривень, максимальна ставка автоматично стосується. Тобто, ну, кажу, ми тут зараз, знаєте, на пальцях не роз'яснимо по кожній ситуації, тому кожен підприємець має до цього просто відповідально підійти і для себе вияснити, так? Він коштує 100-150 гривень, а там вийде тих пару пар зробити, і що тоді з клієнта брати? Я знову заклей затрачу, я вже розгортаю таке, як мені, за світло, за електрику і все. А ще тут податок, ну я просто... Не знаю. Це, я вам скажу так, надихається того клею, да? Я не знаю, що яка надання послуг, що як ремонт взуття найпаскутіше. Там він нанюхається, я так як буду відверто говорити. Так, давай так. Це тут ваша робота, якщо не буде, що не тягнеш ремонт взуття, переходь на іншу. Були слідуючі пропозиції. Значить, перша пропозиція, яка була, це по ринку. На 7%. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Саша, що ти можна? Проходимо скільки, хто за? Ну всі за. Всі за. Друга пропозиція, ну мені ще раз називати по тому. По другій категорії, те, що озвучують, і види, які підпадають. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. А розділ Володимир Володимирович, скільки ви там написали? Скільки ми писали розділ? По роздрібні була пропозиція 15, так? Так. Володимир Володимирович, ви на сесії просто роздрібну торгівлю обґрунтуйте тим, що в нас є ряд обмежень. Ми не маємо права більше 6% зробити на хліб, молочні продукти, там категорія крупи. А пишуть ставку 20%, іде 14%. Ну, давайте по роздрібній торгівлі окремо проголосуємо. Є пропозиція по розміру торгівлі 15%. Дивіться, роздрібна торгівля є окремо хлібобуличними виробами. Там може бути менше, ну бо як... Ну давай, я знаю. Є пропозиція 15%. Хто за дану пропозицію суто по роздрібній, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Всі за. Утримався. Дякую. Це буде діяльність, яку вже озвучив. Називати ще раз чи не називати? Почули, так ми будемо називати. Хто це ці ставки, які були озвучені, прошу проголосувати. Хто за? Ну, запитання ще перепрошую. Чекайте, зараз. Дивіться. Хто за? Молодець. Утримався. Ну, була ще пропозиція 5% і 10%. Ні, тому що... Ваша пропозиція була остання, була перша. Значить, по-перше, давайте все-таки будемо правильно казали реально сильно, реально дивитися на життя. Так. Не будемо себе тішити тими речами, які неприродні зробити. Ви повинні бути якісь такі совісні, скажімо так, стосунки між одним і одним.
повинні це в першу чергу бути. Ви повинні прекрасно усвідомити, я вам називав, що ви є бюджетоутворюючим фактором на території міської ради. Віднозначно бюджет на вас розраховує. Ну це не пафосне слово, це реальне життя. І потім з тих коштів, які поступають, ми робимо певні види робіт. Однозначно це реконструкція і капітальні видатки. Тобто це не є кошти проїдання, він так і називається, бюджет розвитку. Це робиться освітлення, це робиться дороги, будь-які інші блага, якими користуються вже всі жителі міста Ківерці. В цьому році, завдяки цьому податку в тому числі, була освітлена значна кількість вулиць. Зуміли ви побачити, то що люди хочуть ходити зараз по тих вулицях, а не жити потім через 100 років. І інші роботи будуть вестися на слідуючі роки. Давайте все-таки будемо реально, ви повинні поважати владу, влада повинна однозначно поважати вас, і в нас повинні бути чесні і відверті правила гри. Це однозначно. Держава повинна однозначно, це є бюрократичний апарат, розумієте. Хочемо ми чи не хочемо, ми повинні в певних рамках з вами працювати, і ми в тих рамках будемо працювати. Однозначно. І для цього встановлюються певні правила гри. От таким чином. І я буду вдячний вам за те, що ви будете реально дивитися на життя, реально знати, що ви проплачуєте, реально ці кошти, однозначно буде звіт, куди ці кошти пішли. Зможете це ознайомитись на сайті міської ради, в моєму публічному виступі і на звіті, який буде однозначно зроблений. Бо за рік часу вже однозначно потрібно прозвітуватися.